На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Ігор Білашев. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Дачний сезон. Як будуть перевозити запоріжців цього року? Пестицидний геноцид. Чого вимагають запорізькі бджолярі? Свято для всієї родини. Запрошує МФК «Металург». Зате блищить. Забаганка на 2 мільйони кристалів. Річкова дачна навігація в Запоріжжі стартує 25 квітня. Курсуватимуть два теплоходи. До них додадуть ще три автобуси. Вже традиційно перевезення пільгових категорій населення фінансуватиметься із міського бюджету. Змінять розклад руху громадського транспорту. Деякі маршрути скоригують, аби автобуси і тролейбуси в період навігації заходили до порту. З деталями Дар'я Купліченко. Цього року дачний сезон навігації стартує 25 квітня. Щоб проконтролювати стан підготовки, міський голова Володимир Буряк провів термінову нараду. Підлеглі рапортують, частину маршрутів будуть обслуговувати два теплоходи. До тих ділянок, куди не можна дістатися річковим транспортом, курсуватимуть автобуси. Річковим транспортом, ось справка в мене є, тут до Кур'янова 1, Олександрівки 2, Радянського, Привільного, садів Запорісталі. Автобусами можна буде доїхати до зупинок Лози, Агломерат, Іскра, Кур'янова 2, Андріївка, Олександрівка, далекі дачі. За кожним напрямком транспорт курсуватиме два дні на тиждень. Крім того, змінять рух громадського транспорту. Зокрема, скоригують маршрут 29 та 38 автобусів, щоб дачники могли дістатися річкового порту. У нас також додатково для забезпечення перевезення населення міста на період навігації тролейбусні рейси також будуть заїжджати в порт. Це у нас третій, зупинка Піщана, Арматурний, це у нас 11-й, Бородинський, який 17-й їде, і відповідно 14-й тролейбуси будуть всі заїжджати через порт. У минулому році перевезення пільгових категорій громадян у період навігації проводилось коштом міського бюджету. На це було виділено трохи більше 2,5 мільйонів гривень. Якщо я не помиляюсь, більше 60 тисяч річковим транспортом в минулому році ми перевезли і більше 77 тисяч транспортом автобусним сполученням, яке було зроблено до тих дачних кооперативів, які є на сьогоднішній час за межами міста Запоріжжя. Цьогоріч перевезення пільгової категорії населення також забезпечать за рахунок міського бюджету. Я так вважаю, що це буде доброю нашою допомогою для наших жителів міста Запоріжжя. Більше це люди вже похилого віку, будемо так казати, пенсіонери. Але я вважаю, що вони все-таки заслужили того, щоб ми їх безкоштовно перевозили на річковому і автобусному транспорті. Завершиться період дачної навігації наприкінці жовтня. Дар'я Купліченко, Костянтин Грушко, ТВ5. Потрава бджіл. Таку статтю в Кримінальний кодекс України пропонують ввести запорізькі бджолярі. Сьогодні вони влаштували мітинг біля будівлі облдержадміністрації. Запевняють, в регіоні масово гинуть бджоли. Причина – пестициди, якими фермери обробляють поля. Більш докладно – далі у сюжеті. Припиніть троїти країну. Під таким гаслом більше 50 бджолярів збираються під стінами Запорізької облдержадміністрації. Причина – масова загибель бджолосімей. Сергій Драницин приїхав з Кошугума. Каже, торік втратив понад 30% бджіл. В минулому році, наприклад, у мене так добре, що я зараз, так сказати, пенсіонер і вовремя кинувся, що у мене лягло 30% сімей. 30% сімей. У мене 150 сімей, з них, грубо говоря, 30 накрилось точно. От це потеря. Одна сім'я стоїть 1500 плюс доход, який вона приносить не мені лично, навіть для природи. Тобто ми увеличуємо, кожна сім'я опиляє, грубо говоря, 5-6 гектар. Тут прибавка урожаю 30%. Сергій каже, втрата бджолосімей – це перш за все втрата меду, відповідно, і прибутку. Вона мені дає приблизно 100-150 доларів чистого доходу. Тобто я вже не доплатив 50 доларів, я не дополучив, якщо не 70 доларів, я не дополучив доходу. Анатолій Петров на акцію також приїхав із Запорізького району. Бджолярством чоловік займається 30 років. Має понад 100 бджолосімей. Каже, після обробки сусідніх полів пшениці хімікатами торік теж зазнав значних втрат. Через загибель бджіл влітку не було меду. Останні роки приміняють на Україні засоби захисту рослин безконтрольно. Ці засоби захисту рослин практично приміняють з нарушенням всіх законів України, які є закони в Україні.
травлять бджіл, травлять практично все живе. В прошлому році у нас тільки в Запорізькому тут регіоні, в Вільнянському районі, Токмацькому районі загинуло понад 3 тисячі бджолосімей. За інформацією пасічників, цьогоріч ситуація повторюється. Із початком оприскування полів вже втратили понад 400 бджіл. Причини вбачають у неконтрольованому використанні аграріями пестицидів та агрохімікатів. Вже в цьому році виникли деякі проблеми з потравою бджіл. Це Новониколаївський район та Токмацький район. Факти, на жаль, підтвердити документально не можемо, бо своєчасно не взяли правильно аналізи бджіл та не відправили в лабораторії. Але це однозначно потрави бджіл. Юрій Пшеничний зазначив, зі скаргами щодо отруєння бджіл пестицидами торік зверталися до Держпродспоживслужби. В управлінні ж кажуть, підтвердити або спростувати це можна було по лабораторії, але пасічники відмовились. В прошлом году було несколько случаев заявления. Это из Гуляйпольского, с Вольнянского, с Михайловского района, с Васильевского района. Проводились акты обследования нашими специалистами. Наши лаборатории Держпродспоживслужбы исключали инфекционную или инвазионную причину заболевания. А дальше властники пчелосемей, они, ну, собственно говоря, отказывались направлять на исследования. Есть институт на Украине, несколько специализированных лабораторий, куда направлять, чтобы выяснить причину, именно каким препаратом отравили пчели. Сергій Дегтяренко пояснив, довести провину фермерів та аграріїв у використанні заборонених в Україні пестицидів має право лише суд. Можна примерно сказать, что вот проводились обработка полей, после этого появилась повышенная гибель пчел. Но когда, то есть даже если только суд может доказать, то есть, если пасечники подают в суд на конкретного производителя, и там доказано, судом доказана их вина, то тут уже можем сказать, что так и так, что вот этот там, производитель или этот фермер нарушил закон. Запорізькі бджолярі підготували звернення зі своїми вимогами до президента, уряду і парламенту. Якщо реакції влади не дочекаються, і надалі виходитимуть мітингувати. Юлія Сеник, Іван Дем'яненко, ТВ5. За свою роботу під час першого туру виборів президента України правоохоронні органи отримали схвальні відгуки і від населення, і від політиків, і з-за кордону. Про це у Запоріжжі заявив радник міністра внутрішніх справ України Іван Барченко. Всього з початку виборчого процесу до правоохоронців надійшло майже 8,5 тисяч звернень про порушення, більш ніж 360 з них кримінального характеру. Ми отримали серйозний, хороший, позитивний відгук від міжнародних спостерігачів, а це означає, що в усьому світі почули добре слово в черговий раз про Україну, що в Україні все-таки росте і розвивається демократія. Високу оцінку нашій роботі дало посольство Сполучених Штатів Америки. Ми звертаємо і звертали увагу на найменші порушення. Ми задекларували згідно закону, абсолютно політичну нейтральність нашої системи. І ще раз нагадали, від чого варто утриматись у день виборів. Зокрема, не можна фотографувати бюлетені, виносити їх за межі дільниці та займатися агітацією. За ці порушення доведеться відповідати. Не фотографувати, не здійснювати відеофіксацію в кабінці для голосування, не демонструвати результати свого волевиявлення в приміщенні для голосування, не брати з собою на сувенір бюлетень. У нас було близько 20 випадків, коли громадяни вирішили забрати з собою додому бюлетень. І це теж було кваліфіковано, відповідно, ми припинили це правопорушення. Ми в черговий раз перед другим туром виборів звертаємося, будь ласка, враховуйте ці помилки ваших співвітчизників і не допускайте таких помилок, шановні українські виборці, давайте демонструвати свою цивілізованість в цивілізованій країні.
вистояти чергу, аби отримати можливість вибору. 12 тисяч громадян Запорізької області змінили місце голосування у першому турі виборів президента України. Тепер цю процедуру потрібно повторити. 15 квітня – останній день прийому заяв. Які документи необхідні для цієї процедури та чи багато це забере часу, дізнавалася Марія Маркелян. До другого туру виборів президента України залишилося 10 днів. Аби взяти участь у голосуванні, режисер монтажу ТВ5 Дар'я Приходько заздалегідь перевіряє себе у списку виборців. Для цього заходить в особистий кабінет на сайті Держреєстру. Переконується, що її ім'я є у списках. Далі Дар'ї необхідно змінити місце голосування. Мені вже знайома процедура зміни міста голосування, тому що прописана я не в Запорожі, а проживаю я якраз тут і працюю тут. Я не можу їхати по месту прописки голосовать. Поэтому сегодня в свое свободное время, в обеденный перерыв, я обязана поехать и сменить место голосования. Потому что я считаю, что каждый человек должен выполнить свой гражданский долг. Для зміни місця голосування потрібні наступні документи: паспорт громадянина України або його тимчасове посвідчення, посвідчення військовослужбовця, військовий квиток для військовослужбовців строкової служби, документи, які підтверджують необхідність тимчасової зміни місця голосування, наприклад, посвідчення про відрядження, проїзні документи, договір оренди житла, довідка з місця навчання тощо. У випадку Дар'ї це довідка з місця роботи з необхідними документами. Документами наша колега звертається до одного з відділів ведення Держреєстру виборців. Необхідно звернутись до відділу ведення Державного реєстру або за місцем свого постійного проживання, або до відділу ведення Державного реєстру виборців на дільниця, на якій вони планують голосувати, відноситься до компетенції цього відділу ведення Державного реєстру. Охочих змінити місце голосування виявилося чимало. Стає зрозуміло, черги не минути. Аби не втрачати час тут у коридорі, Дар'я оформлює заяву. Відповідні бланки вже є. Тим часом запоріжці скаржаться на таке довге очікування. Я в черзі вже біля години. Дійсно, мене це не влаштовує. У нас 21 століття, це має бути якось більш автоматизовано, щоб люди не стояли, не чекали, не відпрошувалися з роботи. І взагалі дуже добре було б, якщо перший раз в першому турі отримали цей документ, то він автоматично має бути дійсним у другому турі. Ну, прошлый раз було швидше, але, мені здається, це залежить від того, що було більше часу. Зараз це чуть більше часу зайняло, ну, мені буквально, може, минут 27 зайняло це час. Дійсно, аби змінити місце голосування перед другим туром, українці мають лише тиждень. 15 квітня – останній день. Станом на ранок 11 квітня в області цією можливістю скористалися майже 5 тисяч громадян. Багато заяв надходить від вимушених переселенців з Криму та Сходу України. До речі, їм для зміни місця голосування потрібно мати при собі лише паспорт. Та через деякі причини процедура може затягнутися. Люди виїхали в 2014-2015 році. Була серед них молодь, яка не встигла війти в складне, не встигла зареєструватися в реєстрі по місцю проживання тодішньому. Зараз от з ними декілька важче, бо потрібно, по-перше, поставити, потрібно їх зареєструвати, а потім вже робити зміну місця голосування. Тим часом Дар'ї після тривалого очікування все ж вдалося змінити місце голосування. І вона обрала дільницю, де буде найзручніше здійснити свій вибір. Найважче – це виждати дійсно чергу. Внутрі, коли вже мене прийняли, я просиділа буквально 2-3 хвилини. Ще ушло хвилин 5, щоб отримати справку. Але черга зайняла дуже багато часу. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Інтернат є, спортсмени є, тренерів немає. Запорізька школа спортивного профілю перебуває на балансі облради і виховує майбутніх олімпійців. Наставники кращі з кращих, але працюють у закладі за сумісництвом. Відтак, згідно з документами, виявляється, тренерів немає. Що робити в такій ситуації, сьогодні намагалися розібратися в облраді. До чого дійшли, розкаже Юлія Пасько. З самого ранку в Запорізькій обласній раді зібралися посадовці, депутати, тренери та представники Запорізької школи-інтернату спортивного профілю. На засіданні робочої групи мають обговорити кадрові проблеми закладу. Нету розуміння, какая, где должна быть ставка и должна ли быть ставка тренера в спортинтернате. Потому что дети есть,
а там тренер то ли на полставки, то ли тренер где-то в другом месте числится, а по постанове Кабміна и по всем нормативным документам он должен числиться в спортинтернате. Зараз в інтернаті навчається кілька сот дітей. Майбутні важкоатлети, дзюдоїсти, веслувальники, футболісти, волейболісти та борці. Основні кадрові проблеми виникли у відділенні футболу та важкої атлетики. Зараз там понад 70 дітей із Запоріжжя та області. Займаються з ними тренери, які працюють в інтернаті за сумісництвом, хоча мають бути працевлаштовані на повну ставку. Вы знаете, то, что есть несоответствие между количеством детей, ставком и нагрузком учителей, она существует. Ставок должно быть больше в спортивном интернате. Тогда действительно можно взять одного специалиста на полторы ставки или двух специалистов на ставку и полставки и закрыть этот вопрос. Поки що це вдалося зробити у відділенні футболу. На повну ставку вже працевлаштували одного тренера. З важкою атлетикою справи гірші. Два тренери є, але працюють за сумісництвом. Тепер тут так само потрібно знайти спеціаліста на повну ставку. Нужно провести инвентаризацию каждого вида спорта, чтобы определиться, какие проблемы есть со ставками тренеров, какие проблемы есть с подготовкой спортсменов, какие проблемы есть в развитии, то есть в командировках, в сборах и так далее. То есть, и я думаю, где-то в конце мая мы еще раз встретимся, обсудим уже каждый вид спорта, не только два направления, и выйдем с предложением, чтобы увеличить финансирование спортсменов. За словами депутатів трьох фракцій, вони готові підтримати рішення на користь збільшення ставок у спортивному інтернаті та виділити для цього додаткове фінансування. Юлія Пасько, Андрій Позняков, ТВ5. Пам'яті жертв нацизму, оновлений центр для жінок та чий готель кращий, про це та інше далі у нашому випуску. Проблеми та перспективи галузі. Чого потребують залізничники на Запоріжжі? Форум ініціатив, роборука та інші ідеї запорізьких старшокласників. На зустріч із Неймаром в обласному центрі вперше відбувся незвичний футбольний турнір. Смак – справа делікатна, але автомобіль – шкода. Сьогодні у Запоріжжі покладали квіти до поклійного хреста і пам'ятного знака в'язням і жертвам нацизму. Кількадесят запоріжців зібралися у сквері поруч із залізничним вокзалом Запоріжжя-2. Під час Другої світової війни до фашистських таборів забрали 26 тисяч жителів області. Сьогодні деякі з них ще живі і разом із іншими містянами прийшли вшанувати пам'ять загиблих. Это было 76 лет тому назад. Я был угнан фашистской Германией и провел там 3 года на каторжных работах в шахте. И остался жив благодаря помощи солидарной французов. Я рад, что люди пришли и чтобы этот памятный знак увидели в память за тех людей. Тут сегодня были живые свидетели тех подій, когда мешканці міста Запоріжжя, Запорізького краю, всех українців, мабуть, це торкнулося так чи інакше в роки 40-ї минулого століття, коли просто уганяли і небагато повернулися. А ті, хто повернулися, багато з них віддали своє здоров'я там. У Бердянську відкрили оновлений центр допомоги жінкам, постраждалим від домашнього насильства. Це спільний проєкт Національної поліції України і міжнародних організацій. Психологічну, соціальну та правову підтримку свого часу тут отримали 74 жінки та майже 90 дітей з Бердянська та району. Перебувати у центрі постраждалі можуть до 3 місяців, поки соціальні служби та правоохоронні органи вирішують їхні проблеми. За підтримки ГІЗу і Фонду народонаселення ООН, прекрасний притулок також був відкритий в Кривому Розі. Ми маємо відкриті притулки за підтримки інших організацій, їх не так багато, але вони відкриваються. Це 9-й притулок, який відкритий там за минулий рік і за цей рік. Такі притулки повинні бути відкриті в усіх містах України.
Будівля центру була відремонтована. Тут встановили нові меблі та обладнання за міжнародними стандартами. Все це вдалося зробити спільними зусиллями Бердянської міської влади, уряду Німеччини, представництва фонду ООН та Міністерства соціальної політики України. Нам дуже приємно від того, що ми мали змогу тут працювати. Що наш проект з розвитку соціальної інфраструктури разом з партнерами з фондом ООН у галузі народонаселення був втілений у життя. Перспективи та проблеми Придніпровської залізниці. Разом із керівництвом регіональної філії голова Запорізької обласної державної адміністрації Костянтин Бриль відвідав Мелітополь та Пологи. Там він зустрівся з працівниками депо. Говорили про нові тепловози, зарплату та суто професійні моменти. Подробиці далі. Делегація посадовців вирушає у робочу поїздку на електричці. Мета – оцінити роботу та перспективи Придніпровської залізниці. Перша зупинка – Мелітопольське депо. Саме сюди наприкінці минулого року прибули американські тепловози «Тризуб». Їх і демонструють. Економічна свідчення к тому, що топливо, дизельне масло економиться до 17%, сокращення вибросів в атмосферу вредних веществ до 30%. Ну і плюс то, що тут вже на нових локомотивах комфортабельні кабіни, оборудовані системою кондиціонування, маються холодильники, печі для розогріву їжі, тобто всі умови для нормального труда локомотивної бригади. На сьогодні у Мелітопольському депо вже 30 таких тепловозів. Це ті тепловози, які на тепловій тязі, тому що якраз той участок до Волноваги, який у нас є, це без електровозів. І на сьогоднішній день я хочу подивитись, поговорити з людьми, зустрітись, які проблеми іменно в профсоюзи турбують і що іменно в цій галузі. Після екскурсії Костянтин Бриль та керівництво Придніпровської залізниці зустрілися з працівниками депо. У нас давно уже тісне співпраця з Придніпровською залізною дорогою. Огромне вам спасибо за ваше участь і допомогу. Мене цікавить і цінова політика, мене цікавить і зарплати ваших обходчиків. І я задавав всі питання, які, скажімо так, стосуються тої взаємодії влади з руководством «Укрзалізниці». Далі делегація вирушає до Поліг. Тут також зустріч із залізничниками. Почему обращаемся к вашей помощи? Потому что хотелось бы все-таки систематизировать и видеть большинство мероприятий, основанных на предложении рабочих профессий, на инвентаризации рабочих мест, будь то кабина машиниста, будь то яма, смотровая канава, будь то рабочее место слесаря, будь то рабочее место инженерно-технического работника. Поэтому программы с общими указаниями отдавались на доработку и, к счастью, время еще есть. Вислухали пропозиції і зауваження та домовились про терміни усунення проблем. Прямих договорів з производителем запчастей. Прямий договор. Они, ми проведемо тендер, 10 чоловік, покуда, ето. А люди сидять без роботи, тому що нету вовремя поставок запчастей. Остання зупинка – залізничний переїзд через річку Мокра Московка. Раніше тут діяло обмеження швидкості до 40 км на годину. Після реконструкції потяги проходять цю ділянку майже вдвічі швидше. А отже, і пропускна спроможність шляхопроводу до азовських портів збільшилася. Денис Кузнєцов, Андрій Позняков, ТВ5. Роборука, альтернативні джерела енергії та проблема міграції молоді. Наукові розробки на ці та інші теми презентували запорізькі школярі на 4-му форумі соціальних ініціатив. Кращі роботи обирали партнери форуму, представники громадських організацій та промислових підприємств міста. Екологія, медицина, енергозбереження та IT-технології. Запорізькі старшокласники презентували свої наукові розробки на форумі соціальних ініціатив. Захід має на меті підтримку талановитих учнів. Наша головна задача – дітей, якщо брати навчання, навчити не тільки теорії, а як приміняти потім всю інформацію, яку вони отримали в школах. Це дуже важливе мероприятие, на якому якраз одні з найталантливіших дітей і показують, що вони з допомогою того багажа знань, які вони отримали, можуть вже воплотити в життя і предлагати інноваційні проєкти. Аби презентувати свої напрацювання, школярі мали лише 2 хвилини. Ярослав Вакуленко із цим завданням впорався вдало. Його проєкт – «Роборука». Вона може малювати, гравіювати та навіть допомагати у реабілітації хворих. Наша «Роборука» може використовуватися як реабілітація. Тобто, по суті, чоловік може взятися за особу і рухатися. Там є мод, який це настраює. Зараз ця проблема вирішується по-другому. Зараз є врач, який сидить і допомагає. А мы хотим решить проблему совершенно по-другому. То есть человеку не придется ходить в больницу, и он может без проблем это выполнить, хоть у себя дома.
Партнери форуму зазначають, подібні проекти обов'язково треба впроваджувати у життя. Дійсно, що багато ідей – це цікаві ідеї, які мають впровадження, мають перспективу розвитку. І комбінат «Запоріжсталь» завжди підтримував і буде підтримувати форум соціальних ініціатив, тому що дійсно нам є кому довірити наше місто. На форумі працювала і STEM-лабораторія. Тут свої розробки презентували вихованці різноманітних позашкільних навчальних закладів. Десятирічний Ігор показує пристрій, що має назву THT. THT, що переводить, означає там темпіче, humidity, тайм, і лише температура, влажність і время. Даний корпус був напечатан на 3D-принтері. Я сама придумала ту ідею. Я подумала, що неплохо було б зробити проект, який буде суміщатися в собі і часи, і гідрометр. Тим часом експерти визначили кращі роботи. Перевагу віддавали проектам, які допоможуть вирішити актуальні проблеми розвитку міста. Я, як руководитель зеленого центру «Мединвест Запорожжя», звісно ж, предпочтення віддав докладу, який направлений на розвиття міста Запорожжя, на те, щоб була модернізація, щоб він становився краще, краще і з применением малих екологічних проєктів. Школярі показали високий рівень підготовки, тож вибір був нелегким, кажуть експерти. Я був дуже поражен теми докладами, теми темами, які сьогодні піднімала наша молодь. Як пример, це один із питань, яких сьогодні дійсно їх заботять, це і трудова міграція, яка є. І наша задача – створити такі умови, при яких молодь буде залишатися і генерувати весь цей потенціал в економіку України. Автори кращих наукових розробок отримали дипломи та цінні подарунки від партнерів заходу. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Щоб всі бачили, щоб всі знали. Молдовська модель Дар'я Радіонова здивувала Лондон. Вона прикрасила свій Lamborghini Aventador 2 мільйонами кристалами Сваровські. В автомайстерні над цим працювали 2 місяці. До речі, у стандартній комплектації ця автівка коштує більше 10 мільйонів гривень. У яку суму обійшовся апгрейд, невідомо, але по-багатому це точно. Наразі це була остання інформація. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Гарних новин!